шаришь. Когда шаришь про спорт. Майстренко, передача, ударені плення. Майстренка, два в одного, передача, що? І ні, сейф. Що ж не сейф, як правило, зіграв, як комісет, голкіпер. Тепліше далі, бореться, удар, гол! 2-0 все ж таки стає з рахунок. Майстренко забуває на 19-й хвилині, ну і... Болева передача від Перепенка, ну і продовжує володіти їм, наче було не поле. Як там пробиває, пробиває. Там пробиває, пробиває. Стінку добивання. Запускає Майстренко, партнери. Вперше на м'ячі Луценко. Луценко на допомогу прийшов. Луценко під ліву. Луценко, Сап'як. Віяв сам. Майстренко як приймає, як забиває другим дотиком. Ось справжній центрфорвард. Тренко в тому епізоді діяв. Один доток прийняв не дуже жорстко, не дуже великий такий передач. Олександра Луценка. Пробуває кліп, румпа пробуває. Брати я на концу, на румпу. Позитальний план вирішає. Центр. Буде бити її удар. Удар і є замикання. Але не стійці після удару. Олександра Луценка. Дуже вчасно, доякісно. Чому ж на даній стійці Роман Бендюк, який забиває на 30-й хвилині зу. Горіло ліворуч. Усак розгадається про... Не надо? Забуває офіцер М5, М5, Олександр Луценко. Колодці М5. Які сковорі. Пиші два подвінта, Фаргалін, Верпенко. Верпенко довго. Це передачу. Верпенко збирає ключі, є далі. Довго приймали рішення, але сковорів, певно, проб'є. Проб'є і... Верпенко б'є. О, друга спроба. Залітає на ці ворота. Пострілу Дмитра Котенка, а заснув його Віталій Макарчук на 39-й хвилині. Шаришь. Когда шаришь про спорт.